Чому я доторкнувся теми «Укрбуду»? Тому що це дуже важливо для десятків тисяч українців, які можуть залишитися без квартир. Якщо так станеться, то це означатиме, що держава допустила аферу в десятки разів страшнішу за «Еліта-центр». Що далі буде з «Укрбудом» та скільки ще людям протестувати, щоб керівництво держави хоча б пояснило, як може допомогти? Богдан Вербицький продовжить цю тему. Вони виходять на мітинг. Зі сторони держави це обман виходить. Тому що купилися на державний бренд, а ризикують залишитися ні з чим. Сьогодні прийшли для того, щоб була справедливість. Поки бізнесмени грають у пінг-понг взаємними звинуваченнями, хто ж дійсно винен у розкраданні «Укрбуду»? Це одна з останніх машин Максима Микитася – «Ламборгіні Урус» вартістю 700 тисяч доларів. І це найбільш простий приклад для відповіді, куди ж поділися гроші. Вони себе основно поділять і будуть собі відпочивати на Карибах чи інших островах. Тож, на що сподіватися інвесторам найбільшого українського забудовника? Буде обов'язково презентовано взагалі дорожню карту, дорожню мапу, як все це далі буде розвиватися. Ранок четверга на Банковій сотні мітингарів. І це лише невеличка частка усіх інвесторів «Укрбуду», які можуть залишитися і без квартир, і без грошей. Загалом таких 14 тисяч, а разом із сім'ями всі 40. Свою мирну акцію люди розпочинають флешмобом. Перед входом до офісу президента розкладають хатні капці. Нам не потрібні ці тапочки, тому що у нас немає наших квартир, які нам обіцяв добудувати «Укрбуд». Вони не виконали свої обіцянки. Я живу з матір'ю в комунальній квартирі в п'ятиэтажному домі, в Хрущовці. Дом, що старий дуже. Виходить, я з 18 років збираю гроші, так вийшло. Приходить за кредити брати і виплачувати все. Пол зарплати, виходить, потрібно віддавати на кредити, на це всі діла. А от той час, як інвестори мітингують, люди, дії яких, власне, привели до мітингу, з'ясовують стосунки. Напередодні колишній власник компанії, колишній народний депутат Максим Микитась дає телеінтерв'ю, де заявляє про свої претензії на «Укрбуд». Мовляв, компанію він не продавав, а її в нього віджали, підробивши підпис. Мною були підписані певні меморандуми в ЗМІ, як то називають, понятійки, або в народі називають понятійки, які не несуть за собою жодного юридичного оформлення, жодних юридичних наслідків. На жаль, основна частина цих меморандумів в подальшому була підроблена, був мій підпис. А ось це допис пана Микитася у Фейсбуці за вересень. Тут він у доволі піднесеному тоні пише, що добровільно продав компанію. До цього рішення я йшов давно і нарешті процеси фіналізувалися. Впевнений, «Укрбуд» надалі зберігатиме лідерські позиції на ринку. Але тепер Максим Микитась звинувачує в аферах, крахові компанії та розкраданні грошей теперішній топ-менеджмент «Укрбуд Девелопмент». Зокрема, генерального директора Олега Майбороду. Той йде в контратаку. Дуже широкий допис з'явився на сторінці Олега Майбороди, директора «Укрбуд Девелопмент». Я вам лінк скину, там ви багато цікавого можете для себе почерпнути. Допис справді і цікавий, і широкий. У ньому Олег Майбороди відкидає всі звинувачення. Говорить, що робить усе, аби виправити ситуацію. От в розкраданні грошей компанії звинувачує пана Микитася. Він з самого початку плутав оборотні кошти із прибутком. Як доказ нетрудових доходів, Майбород опублікує ось це фото ексклюзивної машини Микитася, а ще перелічує інше добро колишнього шефа – і маєтки, і годинники, і автопарк. Та на головне питання – де ж гроші 14 тисяч інвесторів? Із них не відповідає ніхто. Прес-секретар «Укрбуду» запевняє, у компанії людських коштів немає. На сьогодні «Укрбуд Девелопмент» не може знайти достатній обсяг коштів, аби фінансувати в достатньому обсязі будівництво. Але заспокоює, не все так погано. Мовляв, гроші є у фонді фінансування. Вони притримують, допоки не пройде той момент, коли проекти перейдуть другому, іншому девелоперу. Саме в приході іншого девелопера в корпорацію «Укрбуд» вбачають порятунок для інвесторів. Новий забудовник має забрати і добудувати всі 26 об'єктів «Укрбуду». Зголосився на це «Інтергал». Свої наміри він підтвердив публічно, так вимагає державних гарантій. Адже компанія «Укрбуд Девелопмент» є членом державної корпорації. Корпорація «Укрбуд» – це юридична особа, яка належить на 100% Кабінету міністрів України. І до прямого стосунку до тих житлових комплексів, про які ми сьогодні говоримо, вона не має.
Ці житлові комплекси будує «Укрбуд Девелопмент», який є членом корпорації «Укрбуд». Саме тому інвестори прийшли шукати правди до Офісу президента, аби Володимир Зеленський, голова Ради нацбезпеки та оборони, скликав засідання РНБО, на якому спільно з Кабінетом міністрів, представниками забудовників та ініціативною групою інвесторів створили робочу групу. Люди написали офіційного листа, ще створили на президентському сайті петицію з проханням владнати ситуацію. Зараз під нею триває збір підписів. Ми хочемо, щоб президент взяв цю ситуацію під контроль. Та влада поки тримає паузу. До інвесторів із Офісу президента так ніхто й не вийшов. У канцелярії зареєстрували їхні звернення і відправили чекати зустрічі із представником Офісу президента Юлією Ковалів 25 грудня. Богдан Вербицький, Даніїл Снісар, Олексій Шматов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».